На останній сесії міської ради відбулася досить бурхлива дискусія про мову. А саме, на якій мові повинні розмовляти депутати? Короткий аналіз сюжету, що вийшов в ефір, показав, що з трьох точок зору одній ми приділили недостатньо уваги. 13 депутатів проголосували за поправку, чи краще казати окрему думку, депутатки Майя Руденко. Сьогодні про мову, регламент та небажання деяких депутатів змінюватись ви почуєте особисту думку від авторки поправки. Робота депутатського корпусу, взагалі місцевого самоврядування, регламентує закон про місцеве самоврядування. В законі про місцеве самоврядування чітко сказано, що депутати, що єдина мова засідань і роботи, взагалі всіх форм роботи міської ради, є українська. З цим, напевно, ніхто не сперечається. Ну так, державні органи і органи місцевого самоврядування. І, власне, депутатський корпус. Нема ніяких проблем з цим. В законі про функціонування, забезпечення функціонування державної мови, також є стаття 12, в якій чітко сказано. Те, що я зараз сказала, абсолютно дословно сказано, що робочою мовою засідань є українська мова. А другий пункт. Він звучить наступним чином. Якщо на сесії застосовується інша мова, окрім державної, має бути забезпечено переклад. Звичайно, але в законі, в принципі, не прописано, яким чином має бути застосований цей переклад, хто його має робити, цей переклад, і до кого він стосується. І тому в окремій думці, до речі, окрема думка стосувалася не тільки мовного питання, та, власне, ми не про мовне питання. Мені, напевно, було б дуже приємно. Поправка Руденка. І одразу починає так віддавати парламентом британським, да, сенатом американським. Якби я була марнославна, я була б щаслива, я б казала поправка Руденко. Але насправді це не поправка Руденко, це думка дійсно половини депутатів депутатського корпусу. Що пропонували депутати? Регламент – це от закон, він каже, що робити, а регламент має сказати, як це зробити. Тобто до кого мають бути застосовані ті чи інші дії. Ну, а тепер по законодавству. Стаття перша закону про використання державної мови каже про те, що єдиною мовою державного публічного спілкування є українська. Це пункт 7. З цим все гаразд. Стаття 6 каже про те, що депутати мають, перепрошую, стаття 7 каже про те, що депутати мають володіти мовою. І стаття 7 розповідає, що таке є володіння мовою. Ми всі, коли заповнювали наші заяви про згоду балотуватися, написали «володію державною мовою». Стаття 7 описує, що таке володіння державною мовою. До речі, ці норми застосовуються до людей, коли вони хочуть отримати українське громадянство, а ми його вже маємо. А спілкуватися, знати лексичну базу, вміти читати, вміти писати – все. Ну, власне, лікбез. Такий собі невеличкий. Якщо депутат написав, що він володіє державною мовою, якщо відомо, що всі громадяни України, перша стаття, яку я цитувала, мають знати українську державну мову, то, скажіть, будь ласочка, до кого ми маємо застосовувати переклад? І ми пропонували прописати, що переклад застосовується для громадян, для людей, які не є громадянами України, які приходять в Раду. Якщо їх запросила Рада, Рада забезпечує переклад. Якщо їх запросили, якщо вони прийшли самі з власної волі, з власним бажанням, з власним питанням, то вони самі забезпечують собі переклад. Це нормальна практика, яка, до речі, застосовується в Верховній Раді статтею 58 закону про забезпечення функціонування державної мови. В регламент Верховної Ради внесена ця поправка. На сесії чомусь розгорілася абсолютно неймовірна і незрозуміла мені дискусія про мову. Тут не йдеться про мову. Тут йдеться про бажання депутатами виконувати закони України. Або шукати якісь можливості, використовувати якісь окремі вихоплені контексти для того, щоб цього не робити. І тому ми все ж таки розмовляємо не про мову, ми розмовляємо про гроші платників податків. Ми розмовляємо про бажання мінятися і небажання мінятися. А про мову це вже востаннє. Чому я заговорила про платників податків? На сесії прозвучала фраза про те, що депутатам треба, тим, хто
не володіє. Як це не володіє? Вони що, збрехали в своїх анкетах? Я не можу повірити, що хтось з моїх колег збрехав. Тобто вони володіють. Мовні курси. Чому платник податків Славутича має заплатити за те, що депутати мали знати, коли підписували свої анкети? Це перше. Друге. Якщо на сесіях постійно будуть порушення, і це буде фіксуватися, а фіксуватися буде, тому що ми вже зверталися до мовного омбудсмена, і він знає про ситуацію. Така ситуація ще в декількох містах України, але не в багатьох. До нас буде пильна увага. За півтора роки ми почнемо платити за це штрафи. І платити за це штрафи буде Рада. З грошей платників податків. Не існує ніяких державних грошей. Існують тільки гроші платників податків. Чому я заговорила про бажання мінятися чи не мінятися? Для мене там, наприклад, в цьому окремій думці, як в цьому, ну, скажімо так, документі окрема думка, був ще один дуже важливий момент, і не я його автор Валентина Дернопих, і тому тут не треба казати про європейську солідарність, яка хоче армію, мову, віру. Тут загальна думка. Ми живемо в умовах коронавірусу. От бачиш, в мене на обличчі навіть маска відбилася. Можуть бути обставини, за яких сесії не зможуть бути зібрані загальним чином в залі засідань, навіть в великій залі. І водночас можуть бути ситуації, коли вирішення якихось питань депутатським корпусом може бути терміновим. Може таке бути? Може. Це реально? Абсолютно. Практично всі регламенти міських рад внесли собі положення про те, яким чином може проводитися сесія в дистанційному режимі. В нас це положення не пройшло, за нього також не проголосували. Загальна думка, давайте залишимо на місяць, хай міськвиконком подумає, чи можна це зробити. Станом на сьогодні немає програмного забезпечення в виконкомі, немає там, припустимо, карт-рідерів, які можуть прочитати депутатську картку. Але ми живемо в цих умовах. Вони до нас вже прийшли. І якщо ми не будемо мінятися і не знайдемо цей спосіб, і більше того, будемо відштовхувати від себе нагальні якісь потреби, ми нікуди не прийдемо. У нас не буде нічого і ніколи. І тут ми знову повертаємося до того, про що ми розмовляли в цій самій студії півтора місяця тому. Коли ми почнемо жити інакше? Тоді, коли ми почнемо виконувати всі закони. Я знаю класичну фразу, яку ти маєш зараз при собі. А може не на часі ця мова? Ну, це ж не найважливіший закон, скажи? Ні, так. А хто знає, який закон взагалі важливіший? А для когось неважливий закон про корупцію. А комусь не хочеться виконувати комунальні норми і, припустимо, йому зручно справляти свої власні фізіологічні потреби в під'їздах. Ну, йому незручно це. Він хоче так. Можна не виконувати закон про мову, можна не виконувати закон про корупцію, можна не виконувати низку карних законів. Або виконувати. Тому що немає законів важливих і неважливих. І нема законів на часі і не на часі. Ти мене запитував, коли ми будемо жити так, як в Німеччині. Тоді, коли ми почнемо виконувати всі закони. Абсолютно всі, в незалежності від того, зручні вони нам особисто чи ні. Але ж німці завжди були дисциплінованою нацією. Хто заважає нам стати цивілізованою нацією? Хто заважає нам почати нарешті поважати себе, свою державу і, як прояв поваги до своєї держави, виконання її законів? Всіх, абсолютно. Починаючи з себе. Нам відзручно жити так, щоб навколо все було класно, щоб всі закони виконувалися, але щоб в мене був кум, який за мене все порішає. Коли ми припинимо жити таким чином, ми будемо жити нормально. Тому ми не про мову розмовляємо. І на сесії мова йшла не про мову. На сесії йшла мова про гроші, про повагу до виборців і про бажання мінятися.